трошки вас подивлюся, добре? Підпиши, до речі. Зараз підпишу. Або десь тут у нього заду. Катя! Іди спитай. Як тебе вивозили, пам'ятаєш? Зараз буду як-то збиратися вже. А откуда лист? Какой бригада? І почала сильна артилерійська обстрілка. Я так розумію, що вони поняли, що ми чуть-чуть відходимо. Просекли і почали мінометами крити. Я коли виходив, все горело. Все горело, там лежали йорки і наші ребята, то есть некоторых не смогли забрати фізично. І по дорозі люди біжали, падали, тому що мені не прилітали. Проводяться за потребою, тобто це може бути і двічі, і тричі виїздів за день. Мені телефонують і говорять, коли, куди і скільки людей ми повинні забрати. Насправді такі проекти є дуже важливими, тому що вони допомагають економити ресурси, адже ми маємо можливість перевозити 6 лежачих поранених, які знаходяться в тяжкому та середнього ступеня тяжкості стану. Якщо брати звичайну швидку допомогу державну, то там є можливість перевезення тільки однієї лежачої людини.